Гімн України у виконанні Закарпатського академічного народного хору відкрив другий міжнародний конкурс «Фестиваль мистецтв» під назвою «Станкович Фест». Його мета – пошук та популяризація талантів з усіх куточків України. Впродовж 4 днів на сцені учасники фестивалю змагатимуться у 2 номінаціях – образотворчому та музичному мистецтві. Також, як і в попередній рік, відбудеться номінація «Юний композитор», розповідають організатори мистецького фесту. Цього року присутнє музичне мистецтво і мистецтво образотворче. Звичайно, дуже цікавим і оригінальним є наявність в нашому конкурсі такий номінація «Юний композитор». І найкращі композитори, композитори не тільки України, і інших країн, будуть членами журі. Ну, голова журі, звичайно, Євген Федорович Станкович. Крім того, композитори Чимперші, крім того, в нас є композитори із Одеси, із Парижу. Тобто, ну, можна сказати, що журі цього року дуже зіркове. Свою назву «Станкович Фест» фестиваль отримав в честь всесвітньо відомого українського композитора родом із Закарпаття Євгена Станковича, який буде головою в журі. Хоч фестивалі пов'язаний з його іменем, як розповідає сам організатор, його участі тут і не так багато. Однак наголошує на необхідності таких заходів. Адже не для кого не є секретом, що багато талановитих українців виїжджають шукати кращої долі за кордон. Цей же захід покликаний в першу чергу знайти та дати творчий шлях всім обдарованим дітям. Ще одним позитивом цього разу для себе композитор бачає в нагоді приїхати до рідної йому Свалявщини, яку через брак часу відвідує не так часто. Я дуже рідко приїжджаю, тому що дуже мало моїх родичів залишилось. І так, і сама ситуація така у мене зараз склалася, що я постійно чимось зайнятий, чим треба, чим не треба. Так що такий стимул, сестра ще живе в Сваляві, а так я з нею зустрічаюся, але я скорше в Києві як тут. Ну, але це ж моя батьківщина, і від того не то, що нікуди не дінеся, я й не хочу діватися. Участь у фестивалі взяло близько 300 учасників з усієї України, а також Польщі, Словаччини та Угорщини. В минулому році вікова категорія мала обмеження від 5 до 25 років. Цього ж року організатори вирішили зняти обмеження, тож зареєструватись мали змогу всі охочі. Багато учасників пробують свої сили вже вдруге. Я вже була на цьому конкурсі раніше, минулого року. Я отримала дуже багато позитивних емоцій, я почула дуже багато чудових виступів від різних виконавців. Цей конкурс він поєднує виступи і художників, і піаністів, і струносмичкових інструментів. Фестиваль розпочали концертом із виступів членів журі, триватиме він до 25 лютого. Цього дня відбудеться фінальний гала-концерт, переможці якого отримують цінні подарунки, а також грошові винагороди. Однак, як наголошують організатори, головним подарунком стане оцінка від високоповажного журі, яке представлене відомими українськими діячами культури світового рівня.